Мукачево займає першу сходинку на Закарпатті за рівнем зібраних доходів на одну особу населення. Таку динаміку місто демонструє третій рік поспіль. За 2017 рік середній дохід на одного мукачівця становить 6832 гривні, що є найбільшим показником на Закарпатті. Про це заявляють міські чиновники. Я би хотів десь наголосити такий нюанс, коли наша влада, аналізуючи свої показники, завжди бере за основу не першочергові показники, а не статистичні, які необхідно в першу чергу виконувати, а ті, які приваблюють мешканців, які можуть показатися, що не є основними. Загалом торік надійшло 587 мільйонів 845 тисяч гривень податків, зборів та інших доходів до місцевого бюджету без міжбюджетних трансферів. Темпи росту власних надходжень за рік становили майже 38%. Так, якщо брати виконання бюджету загального фонду за 2017 рік, то він склав понад 100% до запланованих показників. На жаль, це, як би ми не говорили, це є дуже низький відсоток, тому що якщо порівняти із містом Ужгородом, то місто Ужгород перевиконав бюджет більше як на 5%, тобто 105,8. У 2017 році із показників міст обласного підпорядкування Мукачево спрацювало само погано, тому що показник виконання бюджету склав саме низький в порівнянні з цим цифрами. Якщо брати взагалі по виконанню бюджету по області, то ми займаємо по показникам виконання одні з останніх місць.